Злодійська зграя, на слід якої вийшли оперативники тернопільської міліції, спеціалізувалася на майнових злочинах. Четверо молодих людей, один з яких неповнолітній, об'єктом збагачення обрали банкомати. Під час однієї з вилазок зловмисники взяли на гарячому. У користуванні мали дві автівки, одна з яких належала організатору, інша – 24-річному спільникові. В 4:35 поступив до мене перший сигнал на телефон, другий сигнал поступив в 4:40. Я піднялася з ліжка, як могла найшвидше вділася. Розбудила чоловіка, сіли в машину і приїхали бусом. Він заїхав освітити задній хід приміщення селищної ради. Я побачила в темноті, ну вже світало, але видно було, що двері відкриті. Коли зграя планувала поїздку на Козівщину, за її діяльністю вже пильнували оперативники. Невідомі особи проникли в приміщення Ощадбанку, яке знаходиться в селищі міського типу Козлів Козівського району на Тернопільщині, де, користуючись недостатньою технічною укріпленістю, попередньо пошкодивши автономну сигналізацію, шляхом розв'язу болгаркою задньої частини автомату, викрали касети із готівкою в сумі 160 тисяч гривень. Троє зловмисників проникли до середини приміщення. 17-річного поплічника, до слова, він був наймолодшим учасником зграї, залишили спостерігати за ситуацією на вулиці. Діяли злодії швидко та зі знанням справи. Болгаркою зрізали задню стінку банкомата і витягнули касети з грошима. Дорогою до Тернополя гроші вийняли, а в ставку села Підгороднього втопили речові докази – металеві касети. Далі була зупинка біля будинку, де мешкає організатор, а відтак поділ якоїсь суми грошей. Згодом автівкою, що їздили на справу, добралися до гаражного кооперативу і там переклали мішок з грошима в інший транспортний засіб, таким чином убезпечуючи себе від будь-якого викриття. Та будь-які маскування були марними, адже за зграєю вже пильно стежили оперативники. Це молоді люди віком до 25 років, які раніше не мали проблеми із законом. Вказані люди зізнали скоєння даного злочину. Серед вилученого також два транспортні засоби – марок «Джилі» та «Фольксваген Поло», які зловмисники використовували для поїздок, газовий пістолет іноземного виробництва, знаряддя скоєння злочину, болгарки, таломи, рукавички, маски, автомобільну радіостанцію. В арсеналі зграї були й сучасні інструменти для розрізання металевих предметів, автономне газозварювальне обладнання. Міліціонери припускають, що техніка може бути краденою. Підозрювані особи в скоєнні даного злочину попередньо домовлялися про скоєння даного злочину, обговорювали, хто що має робити, також готували вилучені речові докази. Членам злочинної групи інкримінують частину 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Крадіжка поєднана з проникненням у житло, інше приміщення чи сховище, або що завдала значної шкоди потерпілому. Наймовірніше, зграї буде доведено ще одну кримінальну статтю, згідно якої зграї доведуть їхню організованість. Наразі проводяться не лише слідчі дії, а й тривають оперативні заходи. Правоохоронці впевнені, на совісті зловмисників ще не одне протиправне діяння.